Своє будуємо, а чуже руйнуємо. В Чернівцях жителі вулиці Івана Богуна більше року борються з самовільною забудовою, яку зводять по сусідству. Через будівельні роботи їхні оселі вкрилися тріщинами. Пані Тетяна показує тріщини, якими вкрилася її оселя, відколи по сусідству розпочалося самовільне зведення нежитлової будівлі. За словами містянки, те, що її квартира руйнується саме через це будівництво, підтвердив експерт з міської ради. Він дав заключення, що у нас дійсно квартири не придатні до житла. Тобто, виходить, ми можемо завалитися. Під загрозою опинилися декілька квартир, розміщених у будинку за адресою Івана Богуна, 19. Прийшла комісія, зробила акт за те, що ми дійсно, що будинок не принадлежить уже житлу. А ще завтра, післязавтра він будує 6-й етаж, він ще тут будує 4 поверхи, і ми куди їдемо? На ЖД вокзал. Сунемо сперва 17-й номер, потім 19-й номер, а бурбак собі буде прекрасно з бурбачкою жити, розвиватися. Будівництво об'єкта за адресою вулиця 28 червня, 44, здійснює товариство «ЖСАР», яке пов'язують з народним депутатом Максимом Бурбаком. Люди розповідають, зводити будівлю представники фірми розпочали без необхідних дозволів і лише наприкінці минулого року представили документ, який був наданий не у Чернівцях, а в Києві. Це підтверджують і місцеві фахівці. Був встановлений факт самочинного будівництва. Вони були притягнуті інспекцією нами до відповідальності, були дані приписи. А потім вони, коли розробили проектну документацію, вийшли, що це об'єкт класу наслідків СС3. Такі об'єкти залишилися за Держбудінспекцією України. Дозвіл на виконання будівельних робіт видавала Держбудінспекція України. Відтак реагувати на скарги чернівчан місцева інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю більше не може. Це не її повноваження. Тобто ми не вповноважені ні здійснити перевірку, ні дозвіл дати, не дати дозвіл. Там написано, що в тому, що наш будинок тріщить, винна будівництво цього будинку. Хто має оплатити нам ремонт? У кого ми маємо шукати для себе захисту? Чернівчани обурені, що місцева влада, яка покликана працювати на благо людей, не може захистити їх від свавілля народного депутата, адже вони неодноразово зверталися зі своїми проблемами до чиновників та самого мера. Якщо смірюєшся на місці наш Каспрук, він сидить, то пустив голову і слова не може сказати. Навіть не хоче розмовляти з людьми. Нашу його громада вибирала. Він так гарно вміє виступати. Мене громада вибрала, мене громада хай зніме. А він хай постоїть за громаду. Якщо я громада віддала за нього свій голос, то він не має Бурбака підтримувати. Того має хто підтримати, а має підтримати простого Івана, котрий дійсно віддав голос за нього. І шкода, що ми такі наївні були люди, коли зголосували за нього. Захистити людей спробували депутати, розірвавши договір оренди з ТОВ ЖСАР. Однак таке рішення сесії скасував суд. І аби повідомити людям, що будівництво не зупинять, Олексій Каспрук відправив на Івана Богуна комісію. Рішення міської ради дійсно було 07.12.17 року визнано недійсним рішенням міської ради про надання в оренду земельної ділянки та припинено договір оренди. Але за рішенням суду господарського суду 16.04.17 року було визнано недійсним те рішення і вважається чинним договір оренди з фірмою ЖСАР. Люди розповідають, влада поводиться з ними несправедливо, адже приватній фірмі дозволили будівництво великого нежитлового приміщення у буферній зоні ЮНЕСКО, а сусідам заборонили встановити витяжку ззовні будинку. Не дозволила відділ культурної спадщини, тому що на вулиці були ми в зоні ЮНЕСКО. 20 сантиметрів мені не дозволили. Це. Бо буде видно на вулицю за 3 кілометри, а це не видно. Це видно тут, от будівництво, ви зрівняєте. Справедливості чернівчанам порадили шукати в суді або ж у Києві, тому що перевірити законність будівництва на 28 червня 44 має право лише Державна архітектурно-будівельна інспекція України. Марина Шварцман, Максим Демко, Чернівецький, Промінь.